Планета кіно. Це щось. Новий милий дім. Кажи, що тут робиш? Чи я дзвоню в поліцію? Стій! Я розповім тобі таємницю, про яку ніхто не знає. Це дракон. Уяви, скільки він лайків назбирає. Ні, ти з глузду з'їхав. Подружимося з ними, потрапимо у світ драконів. Ти що-небудь знаєш про драконів? Дракони – дуже небезпечні істоти. Ще нікому не вдавалося їх приручити. Далеко у горах існують таємні портали, які ведуть у світ драконів. Ну, звичайно. Шахти у Борнгтоні найстарші у світі. Нам туди. Нічого не руйнуємо. Ховаємось від людей. Ніколи не розлучаємося. Приборкати дракона. Скоро у кінотеатрах.